пам'ятник засновникам Києва – одна з візитівок міста. Троє братів з сестрою зранку до ночі вітають туристів. За будь-якої погоди тут можна побачити весільний кортеж щасливих молодят. Тож, якщо ви збираєтесь до РАКСу, можете підглянути тут вдале весільне вбрання. Сімейний квартет знаходиться поблизу моста Патона, звідки відкривається дивовижний вид на лівобережну частину міста.